Всім привіт! У нас сьогодні буде перша канадська розпаковка з Костко. Ми тільки прилетіли, тільки з літака, але все рівно вирішили заїхати в Костко, бо місто, в якому ми живемо, там Костко немає. А дітей все рівно годувати чимось треба, продукти купувати треба, тому вирішили заїхати туди і там скупитись. Чек у нас вийшов на 352 долари 38 центрів. Центів, вибачаюсь, дуже стомилась. І зараз покажу, що ми купили. Дві упаковки ось такі пепсі. Також з такого габаритного пакуночок картоплі. Так, домашня халявна картопля закінчилась. І ще ось тут купа продуктів. І ось тут купа продуктів. Це зараз буду вам показувати. І так, йдемо далі. Лоток яєць. 30 штук. Ось така упаковка спагетті. Тут 4 пачки по 1 кілограму. Потім ось така здоровенна банка меленої кави. Зазвичай полюбляю в зернах, але оскільки кофемолки в мене ще нема, то купила мелену. Хай буде така. Пакет моркви. Ось такий здоровенний пакет булочок для гамбургерів. Вони вже порізані. 4,5 кілограма ось такого рису, сіточка цибульки, ось тут подивимося, що у нас, ось такий пакуночок печива з 3 видів, дуже хочу спробувати, мікс салату, ось така здоровенна пачка. Набір із лавашів. Хочу закинути їх в морозилку і, коли потрібно, розморожити. Пачка масла. Не солоного масла. Я, наскільки зрозуміла, що тут майже все масло солоне. Ну, ми в Костко купили не солоне. Пакетик із 6 болгарських перців. Язик просто заплітається. Потрібно лягати спати. Так, сир твердий. Чеддер. Має бути смачний, ніби з трюфлями. Ось така в'язочка зелененьких бананів. Будуть достигати. Потім три огірки. Здоровенні. Чесно кажучи, дуже цікаво спробувати, які овочі на смак. Бо багато хто не дуже добре про них відгукується. Ось така ще торбочка. Тут у нас пакуночок мандарини. Пакуночок яблук, 200-300 кілограми курячого філе, в морозилку одразу закину, потім в'язочка часнику, ось такий шмат м'яса, типу шинки, ось таке. Ще одна в'язочка бананів. Пачка сосисок, ось такі, здоровенна банка Хелмансу, чоловік у мене обожнює такий майонез, в Україні, правда, ми брали маленькими баночками, о, це курочка гриль, зараз ми її на вечерю розігріємо, це ще не все, томати, далі ось такий набір з йогуртів, скільки тут штук, навіть не знаю. 24 штучки. Зараз дам діткам скуштувати. Хай розкажуть, смачний чи ні. І ще ось таке чоловік взяв, я так зрозуміла, це щось на кшталт сухих вершків. Його можна додавати в каву. І ще ось такий набір з макаронів. Тут 6 пачок і всі вони різні. Різні види макарошків. Наші друзі кажуть, що у Костко закупатись дуже вигідно. І поки що ми віримо всім на слово, тому що в нас немає власного досвіду. Завтра ніби поїдемо ще в Walmart. Побачимо, бо нам ще багато чого потрібно купити. Такого типу цукор, сіль, олія, майже вся побутова хімія має бути куплена. То ще і там завтра познайомимося з цінами. Дякую вам за перегляд.